що Бог поміч. Будемо пробувати запускати. Розетку вимкнули і запускаємо. Потрібна рецептура для курей. Ось намішала три види зерна. Добавила крейду кормову, макуху. І ось, дивіться, вже пішла яка гранула. Дивіться. Гранула гаряча. Сипи.
максимально нагрузити. Поставимо бункер. Гранулятор вже нагрівся достатньо. Дивіться, яка продуктивність. Ось, да, гранулювала суміш зерна, овес, пшениця, кукуруза, крейда і соняшникова макуха. І хочу занести курям на пробу. Дивіться, які гранули вийшли. Я вважаю, що класні. Зараз підемо подивимося, як на них відреагують кури. Чи будуть вони їсти? Гранула довга, потрібно укоротити, тобто підняти ножик на грануляторі, але цікаво. А ну, тю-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 тю. О, подобається. Дивіться, як їдять. І хватають великі гранули, їм все одно. Дивіться, дивіться, як їдять. Все? Ну, я вважаю, що це найкращий показник того, що все в нас, надіюсь, буде добре. Дивіться. Все, нема, секунда, діла й нема. Ну, їм подобається. Гранулятор я законсервувала, прогнала жирною сумішу. Суміш тут зернові плюс макуха соєва і плюс соняшникова олія. Прогнала його і зупинила. Так що наступного разу будемо пробувати запускати. Надіюсь, що він гарненько буде продушуватися і не потрібно буде розкручувати, прочищати матрицю. Такий результат. Ось я вже у відро його пересипаю. Гранули гарні, ну, ще може не ідеальні. Я буду ще над цим працювати. Ось. Сьогодні дам кроликам. Курочкам я вже давала, курочкам сподобалося. Ще буду дивитися різні рецептури. Так що такі от справи. Все. У відро його пересипаю. Гранули гарні, ну, ще може не ідеальні. Я буду ще над цим працювати. Ось. Сьогодні дам кроликам. Курочкам я вже давала, курочкам сподобалося. Ще буду дивитися різні рецептури. Так що такі от справи. Все.